На ефірному годиннику 14.00 ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Олена Крилатова. Мої вітання. За яскравим фаєр-шоу громадські активісти на чолі з нардепом Артемом Дмитруком навідалися на будівельний майданчик ЖК «Каліпсо». У такий спосіб вони вирішили продемонструвати, що виступають проти незаконної забудови. Таким образом, ми сьогодні прийшли в очередний раз показати, що ми проти цього, що ми не дадимо, совершатися цьому беззаконню. Сьогодні ми виступаємо не тільки проти застройщика «Гефест», а й проти місцевої влади, так як вони працюють заодно, в місті, роблять це на зло одеситам. Як зазначають учасники акції проти забудовника, відкриті 3 судових провадження. Рецепт на метадон за 500 гривень виписували працівники одного з одеських медцентрів людям, які не мали діагнозу наркоманія. Одна таблетка коштувала 180 гривень. Правоохоронці провели обшук у приміщенні медичного закладу. Вони вилучили 81 упаковку з наркотиками, невикористані рецептурні бланки, розрахункові квитанції, приблизно 65 тисяч гривень та ноутбуки. Наразі лікарям загрожує до 3 років позбавлення волі. Під час обшуку на території медичного центру знаходилась особа, з руки якої було виявлено стаканчик з рідиною. Як пояснила ця особа, в стаканчику знаходиться наркотична речовина метадон, яку вона придбала за 180 гривень. Ледь не залишились без світла напередодні Нового року. Днями мешканці корпусів санаторію «Куяльник» отримали попередження. 30 грудня за великий борг перед компанією-постачальником людям відімкнуть електроенергію. Обурені такою новиною, вони вийшли до підстанції, аби не залишитися без світла. У мене дитина інвалід, маленький. Я йому не об'ясню, що немає світла. Є жінка, яка лежача вдома, вже відпрацювавши всю життя на цьому курорті. Їй тоже, наверное, хочется полежать в тепле, понимаете? Вот, и если выключат свет, это все. Мешканці будівель на території санаторії впевнені, проблему має вирішити керівництво закладу, оскільки прямих договорів з постачальником люди не мають. А от керівництво оздоровниці запевняє, люди начебто користуються електроенергією без урахування лічильника. Цим ми повинні займатися, сотрудники РЕСа. Получается, проверять, кто занимается незаконным подключением к электросети, кто ворует электроэнергию. Должны выявлять эти факты и должны с ними бороться согласно действующего законодательства. Ни больше, ни меньше. Деталі конфлікту між мешканцями гуртожитків та керівництвом санаторію дивіться у наступному випуску о 16-й годині. За останню добу 729 мешканців Одеської області лабораторно підтвердили COVID-19. Наш регіон знову у лідерах за кількістю виявлених хворих, більше лише у столиці. Там коронавірус знайшли у понад 1000 людей, то у Запорізькій області там 739 інфікованих. Загалом в Україні за добу COVID-19 зафіксували у майже 8 тисяч людей. Інститут проблем ринку пропонує створити вільну економічну зону на півдні Одеської області. За словами вчених, вони розробляють проєктну документацію та передають до органів влади, а вже чиновники приймають рішення. Ми зробили пакет документів, назвали по свободній економічній зоні «Буджак». Это Заднестровье, туда к Дунаю, при Дунаве, Приднестровье. Если она не пойдет, скажем, свободная зона, мы назвали там экономический эксперимент, опять же, с элементами, то, о чем я говорю. Мы подали наши за это время, скажем, наработали пакет документов, связанных с оптовым рынком, сельхозрынком оптовым. Тоже весь пакет документов был. Но ни одного губернатора эти проблемы не беспокоили, они так и не лежат. То есть, вы понимаете, говорят, что наука вот нам не нужна. А извините, а как государство может жить без науки? Вот я назвал то прорывное, которое могло бы быть у нас. Оно не пошло. На 2021 рік у інституту грандіозні плани. Вони докладуть зусиль, аби бути почутими і отримати підтримку зі сторони влади. А поки змушені брати іноземні гранти для того, щоб платити фахівцям гідну зарплатню.
Поки це вся інформація, більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині.